Доброго дня, Миколаїв. 1 травня. Сьогодні у нас чудовий день. На вечір стихло. Вітер має виду. Обробляємо сьогодні персики. Добавляємо, як завжди, ад'ювант. Прилипачка до сайт. Робимо розчин з хорусом. Хоча в нас хорус щось скором. Слабо подіяв на персики, накурчаюсь. І додаємо магнікор. Магнікор. Робимо розчин. Обробляємо персики. Обробляли ми їх вже три рази. Йшли дожі. Було прохолодно. Сиро. Не дуже подіяли наші фунгіциди. Або фунгіциди купували ми такі, або погода така. Ну, нічого не зробиш. Будемо далі впиратися. Обробили ми грушки. Вони в нас вже відквітли. Ось так у нас гарно квітне яблуня. Муцу. Дуже смачна яблуня. Вони різні муцу різновидів. Є такий жовтуватий він. Прийдеться ще регулювати дуже багато, але то вже як відцвіте, відквітне. Потім також ми обробляємо сьогодні грушку, вона вже відквітла, це рання грушка у нас, дуже сильно квітла, вже осипається. Оленки ми не бачили в цьому році, ми гарно обробляли біскаї, яка захищає від оленки волохатої. Де були, але пошкоджень квітів не бачимо. Також у нас черевишня вже де є. Бачимо плоди. Вона відквітла, гарно квітла. Теж сьогодні її обробимо. Бо у нас дуже багато моніліозу на чомусь на персиках і на абрикосах. Ось обробили ми вже персик. Назву не знаємо, але дуже гарний персик. І що я хочу сказати, що мабуть багато значення має ось цей персик. Майже чистий лист. Всі вони оброблялись в мене одинаково. Ось тут трошки бачимо. Все я маю на увазі, що залежить від сорту персика. Ось такий гарний. Чистенький. Майже непомітно, ось десь наверху є в нас трошки, ми вже обробили, а так гарний, чистий. Все воно залежить від сорту. Треба підбирати сорти більш стійкі, а зараз я покажу інші. Там дуже сумно дивитися. Це в нас персик інжирний. Дуже смачний. Ми бачимо на молодих, на кінчиках молодих приростів є. Але він більш-менш є зовсім чисті. Вон молоді прирости. Треба було раніше обробити. Вже молоді, а ось повністю приріст пошкоджений.
А от молоді, молоді, бачимо, де молоді прирости. Але цей персик ще більш-менш тримається. У нього є листя, не такий він пошкоджений. А ось цей екземпляр дуже сумно виглядає. У нього дуже коротенькі прирости. Мені льос дуже пошкодив. Ми його обробили. Але. Ну, маємо надію. Будемо вирізати, обробляти. На врожай ми взагалі не розраховуємо, ми його вирізаємо, ось такі пошкодження. Одне сумно, що обробляли ми його мідним з осені, мідним 3% обробляли. Весною ранньою три рази вже ми обробляли до цвітіння, по розовому бутону, по цвітінню, хорус кор. Ну, мабуть, препарати нам такі попались. Або погода. Погода, звісно, була в цьому році дуже-дуже сприятлива для хвороб. Навіть у моїй колекції ось є такий екземпляр. Будемо його повністю вирізати. Це персик. Але я сам винуватий. В минулому році він був дуже сильно перегружений. Дуже сильно. І отримали тепер отакий плачевний результат. Від того, що він ослаб. Ось у нас поруч квітне яблуня. Це яблуня. Це, я не знаю, наверное, більше 50 років. Ще бабушки її пам'ятають, як вона тут росла. Десь вона хворіє. Але вона завжди квітне, і якщо її обробити, дуже гарно плодоносить. Оце і є наші районіровані сорти, оті старі, без всяких видумок імпортних. А треба вирощувати своє українське, займатися селекцією і вирощувати те, що буде рости у нас не 5-6 років, а потім його треба викручувати і знову міняти. А ти посадив, і буде воно радувати твоїх дітей, твоїх онуків, а може і правнуків. Дякую, до побачення. Слава Україні! Ми все поборемо, всі негаразди. Думали ми, що бачить, оприскали ми свої яблуні персики. І так як дуже добра погода, вирішили ми обробити ще хвойник. Хвойні дерева, препарат сальто. Ось такі у нас там хвойники. Ось такі у нас наконики пошкодження, але ми вже обробляли два рази. Почала вона відходити. В минулому році було багато пропущено обробок. І так вона зі сторони сонця, вона має ось такий вигляд.
гарний. А в затінку хвороби прогресували. Але відходять, з'являються молоденькі прирости. Зараз ми її ще обробимо. Ось така. І теж такий самий результат. Це результат одного року необробленого. Нічого, ми все поборемо. І все буде добре. І в Україні, і у світі. Слава Україні! Працюємо! Закінчили ми обробляти хвойники. У нас лишився розчин. Ми обробили. Там теж пишуть, що воно від моніліоза, від курчавості. Обробили ми свої абрикоси. Ось такий дуже неприємний вигляд вони мають. Хто що підскаже, що з ними робити далі. Це в мене перші гарні абрикоси, завжди плодоносили. А в цьому році ось маємо таку біду. Сказати, що не оброблялися, ось залишки мідного купорусу. Не видно, не фокусується камера. Я думаю, і так його видно. Губи наліт повністю оброблені дерева. Ще залишки бордоської суміші геть повністю покриті. Але ось такий плачевний результат. Хто щось підскаже, скаже. Я сам знаю, що, мабуть, препарати були підробні. Не може воно геть не спрацювати. Десь у нас є абрикоски, а так дуже плачевний стан. Страшно дивитися.